Рада, що в Україні є ліцензія, і ну, в Грушинах добре боролася з це. Але ну, як спортсменка, я розумію, що мені вже менше шансів попасти на Олімпіаду. І ну, ніби Олімпійські ігри це саме основне, що ну, ніби, якби основна мета кожного спортсмена. Ну, я би не сказала, що я була розстроєна, але я вже розуміла, що в мене шанс зменшився. Та в, ну, в вільній боротьбі ліцензія не імена, але ну, все одно в пріоритеті це володарки олімпійських ліцензій. Але завжди треба бути в формі, завжди треба бути готовою, тренуватися. Навіть якщо ну, в цьому році є ще чемпіонат світу, так що я надіюся, що якщо навіть не попаду на Олімпійські ігри, то здобуду ще чемпіонський пояс. У мене якраз колекції моїх нагород не вистачає чемпіонського пояса. На мене, що і мені ліцензії, ну, все, в спорті все може статися. Ну, там, не дай Бог, звичайно, щоб там якісь травми чи що, але, ну, в, як на мене, що на Олімпійські ігри має поїхати сильніший, і це вже має вирішувати і змагання, і тренера, і ну, хто заслужив, той має їхати, хто саме сильніший, той. А там ну, імена, не імена, то в принципі, ну, я за те, щоб не була імена. Ну, в неї сильний характер, вона вольова досить, і ну, як на мене вона достойний спортсмену, вона достойна спортсменка. І наша українська команда, вони ми ну, ніби самі сильні в Європі. І кожна з дівчат, я на мою думку, готова брати олімпійську медаль в кожній категорії. Виступала ще по кадетам, по юніорам, то я ж так не ну, для мене це була якась така неосяжна мета, якби ну, в моїй підсвідомості. А коли вже от, мені дуже страшно було з юніорської боротьби переходити в дорослу, бо я ну, мені страшно було там, що я не виграю, що я чемпіонат України не виграю, що як це попасти на якісь такі грандіозні змагання по дорослих. Але так вийшло, що я якраз з юніорів в дорослу прийшла, то перший мій чемпіонат України, то я його виграла. І зразу поїхала на європейські ігри перші, я там за третє програла, але все одно це такий досвід був для мене. І в тому ж самому році я поїхала на чемпіонат світу по дорослих в Лас-Вегас, я там здобула бронзову медаль. І тоді я вже зрозуміла, що от оця дитяча мрія, якби, ну, то вона реальною може бути. І в 16-му році я вже стала призеркою Європи по дорослих, і мене взяли на Олімпійські ігри в якості запасної. І коли я вже побувала там на Олімпіаді в Ріо, ну, відчула цю всю атмосферу олімпійську, ці олімпійські селища, пожила там, от так ідеш, там олімпійський чемпіон, там призер Олімпіади і всі види спорту, і ти розумієш, що ти серед них знаходишся, це настільки мотивує і настільки тобі додає впевненості, що от, ну, це все реально, що це не настільки неосяжна мрія, там недосяжне, що це все реально, що це, ну, якщо є бажання, то дуже легко. Ну, не легко, звичайно, то тернистий шлях до того всього, але це все можливо. Я травмувалася перед чемпіонатом світу ліцензійним. І мені зробили операцію десь за місяць до чемпіонату світу, і лікар сказав, щоб я півроку не виходила на килим. Ну, звичайно, я ще півроку не зможу не виходити на килим, то я десь на четвертий місяць вже почала втягувати. Ну, важко було, звичайно, важко було морально, фізично, функціонально. 4 місяці – це досить великий перерив, що взагалі без килима, без нічого. В ногах дуже м'язи атрофовані були. Ну, важко було, але не було того, такого дня після операції, щоб я собі не представляла, що я їду на Олімпійські ігри. Я так, ну, думаю, чого, ну, ніби, що це все випробування, якби, і що це ще дуже багато часу є, щоб наздогнати це все. Потім локдаун, карантин теж. Оце воно більше ще вибило з колії, якби, щоб. Після операції я вже почала відновлюватися і в карантин. Якби теж змагань не було важко, більше, напевно, того, що цілий рік не було ніяких змагань. Не було оцеї атмосфери змагальної, цього, якби, конкуренції міжнародної такої. Але, ну, як то кажеш, це все випробування.
це в першу чергу це мої рідні, батьки. Ну і моя спортивна команда, спортивна сім'я, як би можна сказати, це мої друзі, тренер. Вони мене підтримували. І от навіть Оксана Лівича, коли почала відновлюватись, вона мені всякі вправи придумувала, там, щоб я ногу скоріше відновила, закачала. Там навіть нам як. Була мій тренажер такий, я її ногами піднімала. Та. Я думав, включала монатики, заставила танцювати. І то теж було. Так, отримую. Вони нормально, все як має бути, все. Ну, отримую підтримку. Якби, ну, хоч в мене немає олімпійської ліцензії, але так, фінанс. Принаймні, я останні роки свого життя, то в мій заробіток це боротьба. То я не можу сказати. От. Що я чимось іншим готова зараз. Ну, я принаймні ще не знаю, чим би я могла ще заробляти на своє життя. Це, напевно, з середини. Ну, я не знаю, я якось так з дитинства, я коли починала на боротьбу ходити, я собі думала, що я завжди там досягну. Я спочатку просто представляла. А ну, травми, я не знаю, це, напевно, якісь. Его твоє, що воно заставляє, якби щось такий шлях пройдений, щоб не здаватися. Ну і цей смак перемоги, ти коли вже відчуваєш, тобі ще хочеться знову і знову його повторити. Ну, травми. Тут майже в кожному виді спорту є травми. Головне не здаватися. Якщо є бажання, то нічого не помішає на шляху. Я готова йти ще на один цикл, що якби. Та, може, я не сильно там молода, але вже для спорту я маю на увазі. Але ще здоров'я, дай Бог, щоб здоров'я дозволяло, там, чим би не попробувати. Це моя особливість просто. Я вже жартую з себе, що я сама себе перестану впізнавати без синяків. Так виходить, у мене така боротьба, напевно, що. Я завжди десь об чиїсь коліна б'юся сама. Мені не треба когось, щоб бути синяками, я сама собі наб'ю їх.